Із 1 жовтня готівки у громадському транспорті Тернополя більше не буде. Розраховуватись за проїзд пасажири у автобусах, тролейбусах і маршрутках зможуть картою тернополянина, електронним проїзним чи банківською картою. Або ж купуватимуть разові квитки у терміналах на зупинках. Я оплачую карточкою, так що буде зручно. Буде зручніше перейти на карточку. Я так думаю. Не знаю, зручніше, тому що ти ці гроші, по 7 гривень збираєш десь, щоб дати, або тобі не мають дати здачу, а так собі карточкою нормально. Мені здається, карточкою ліпше, тому що довго здача дають. Я зі Львова. Ваше місце вже впроваджено? Ще ні, в нас ще є, але теж планується, якщо я правильно знаю, бо в трамваях можна розраховуватись PayPass за допомогою Приват24 і карткою, і це дуже зручно. Зручно із питань безпеки, із питань пересування безпеки і поширення ковіду. Їхати у громадському транспорті вже у жовтні стане дорожче. Діючі тарифи на проїзд у Тернополі діють із 2018 року. За цей час, скаржились перевізники, значно зросли його складові. Тож у міськради просили встановити ціну на рівні 12-15 гривень. Вартість проїзду, аби перевезення були рентабельними, таки вирішили підняти, щоправда, на менше. Скільки ви заплатите у громадському транспорті? 8, 9 чи 10 гривень залежатиме від того, який спосіб розрахунку оберете. 8 гривень для власників соціальної карти тернополянина, 9 гривень для власників неперсоніфікованого електронного квитка, так званий проїзний квиток, і 10 гривень при розрахунку банківською картою пристроїв з технологією NFC або разовим квитком. Разом із тим тернополянам пропонують і нову послугу – єдиний електронний квиток. Без додаткової оплати люди зможуть пересідати у інший транспорт та продовжувати свою поїздку. Здійснити пересадку треба буде упродовж 30 хвилин із часу отримання квитка у першому транспортному засобі. Пересідаючи, його треба буде показати водію чи кондуктору транспорту, у який пересідаєте. Відтепер не буде потреби купляти окремі квитки на автобус, тролейбус, буде діяти один квиток, який поширюється на всі транспортні засоби. Окрім того, будь-яка кількість пересадок протягом 30 хвилин буде безкоштовною. При цьому ми зберігаємо всі існуючі сьогодні пільги для пенсіонерів, для студентів, для учнів, для всіх тих, хто зареєстрований в управлінні соціальної політики. І хочу наголосити, що ніяких змін вносити не потрібно. У вас лишається стара діюча картка тернополянина чи електронний проїзний, який ви спокійно далі використовуєте. Мова йде не тільки про автобуси чи тролейбуси підприємства, власне, а весь громадський транспорт міста, незалежно який перевізник обслуговує. Тобто, якщо ви зайшли у тролейбус, здійснили оплату, наприклад, за допомогою проїзного квитка тривалого користування, вам зняло кошти в сумі 9 гривень, ви протягом 30 хвилин маєте можливість здійснити пересадку на будь-який інший транспортний засіб міста. Послугу «Єдиний квиток» у Тернополі запроваджують вперше в Україні. У міському управлінні транспортних мереж та зв'язку кажуть, вона затребувана, бо не скрізь у нашому місті є пряме сполучення. От мешканці Кутківець, мешканці Пронятина змушені доїжджати до вулиці Мазепи чи до центру міста, після того здійснювати пересадку кому на Східний, кому на Сонячний масив, кому на Новий Світ, кому на Миколинецьку, тому що прямого сполучення такого нема. Так само нема прямого сполучення, до прикладу, вулиці Корольова з масивом Дружба. Ще однією інновацією, яка допоможе покращити якість пасажирських перевезень у Тернополі, стане оплата перевізникам за кілометраж, який долають їх водії. Це має стимулювати їх не з'їжджати із маршрутів. Безготівковий проїзд, дорожчий тариф на нього та послуга єдиного квитка у всьому громадському транспорті Тернополя запрацюють уже із 1 жовтня.